П'ятий день війни, яку Росія продовжує в Україні, нині в єдиних новинах для вас працюють команди «Фактів» ICTV та «Вікон СТБ». Найбільшу активність ворога нині фіксують на Донбасі. Зокрема, за минулу добу там відбито 8 атак рашистів, знищено 9 танків, 18 одиниць броньованої та 13 одиниць автомобільної техніки, паливозаправник, 3 артилерійські системи. Агресор намагається наступати південніше Ізюма. Там розмістили підрозділ 64-ї окремої мотострілецької бригади, яка чинила масові вбивства, катування та зґвалтування цивільних у Бучі. І тут у ворога вже є втрати. На Донецькому напрямку триває наступ вздовж усієї лінії зіткнення. Ворог намагається прорватися у Северодонецьк, а потім спробувати захопити Слов'янськ. Намагаються окупанти просуватися і у напрямку Новотошківського. Штурми фіксують у районі Рубіжного, Попасної та Мар'їнки. Триває блокування наших армійців на Азовсталі в Маріуполі. Там і далі завдають авіаційних ударів. На Херсонщині ворог намагається вийти на адміністративні кордони області, а на Миколаївщині обстрілює наші позиції для просування на Миколаїв. Володимир Зеленський закликав українців за будь-якої можливості протидіяти російському вторгненню, не співпрацювати, не допомагати ворогу і знешкоджувати колаборантів. Нині Збройні сили, розвідка, Нацгвардія, тероборона, поліція та прикордонники на 100% працюють задля перемоги. Але так само має діяти кожен громадянин, зважаючи на те, де перебуває та чим займається. Якщо ви за кордоном, підтримуєте Україну, якщо ви займаєтесь звичайною економічною діяльністю, робіть все, щоб Україні було якнайбільше користь. Якщо ви опинились на тимчасово окупованій території, старайтесь. Розумію, складно, але старайтесь зробити окупантам якнайбільше проблем. Збройні сили України – це наш фундамент, але на цьому фундаменті має завжди стояти фортеця з нашої національної єдності. Сьогодні о 10-й ранку українська сторона сподівається таки розпочати евакуацію людей із Маріуполя. Про це повідомила віцепрем'єрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Уже кілька днів Росія зриває відкриття гуманітарних коридорів. За інформацією Верещук, лише на Азовсталі перебуває приблизно 1000 цивільних, серед них жінки, діти та літні люди. З Луганщини, де зараз триває активна фаза боїв, продовжують евакуйовувати місцевих. Напередодні вивезли 70 людей. Росіяни обстріляли автобуси з біженцями, поранені хлопець та немовля. Але 25 пасажирів таки дісталися безпечного місця і їм надають допомогу. Ще 45 людей із Лисичанська переправили до Дніпра. Фінансову підтримку Україні готова гарантувати широка коаліція держав. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Серед грантів – Сполучені Штати, Канада, Європейський Союз та інші. З ними є попередні домовленості. Шмигаль наголосив, що багато країн уже передали свої кошти і фінансують Україну в різних масштабах – від 22 мільйонів євро до мільярдів доларів. Станом на сьогодні допомога становить майже 5 мільярдів доларів. Кошти надходять на спецрахунок МВФ та в трастовий фонд Світового банку. Потім їх об'єднують у фонд, яким керуватиме Україна. Кримінальну справу за правду про російську війну в Україні відкрила кремлівська влада проти опозиціонера Володимира Карамурзи після того, як він у виступі перед членами Палати представників американського штату Аризони розповів про те, що Росія бомбардує житлові райони та об'єкти соціальної інфраструктури в Україні. Карамурзу звинуватили у начебто поширенні завідомо неправдивої інформації про використання російської армії. Нагадаю, таку статтю в Росії внесли до Кримінального кодексу нещодавно, щоб росіяни не могли називати війну війною та розповідати правду про воєнні злочини, які російські окупанти коять в Україні. Опозиціонера заарештували до середини червня. Йому загрожує до 10 років ув'язнення. Краєзнавчий музей у Іванкові поповниться новими експонатами. Щойно його відбудують. Піротехніки передали туди снаряди, якими Росія бомбила села району. Поки приміщення, яке окупанти розбили ще на самому початку війни, стоїть вщент зруйноване. З нього встигли винести усі вціліли експонати, включно з картинами Марії Приймаченко. Їх заховали у надійному місці і представлять лише наприкінці війни. Водночас місцеві впевнені, Росія навмисне нищить наші культурні заклади.
Там йшов перехресний бій і снаряд. Вони летіли ці осколки аж туди до нашого будинку. Надії Костянтинівні боляче згадувати день, коли росіяни знищили найвідоміший музей Іванківського району. Важко будь мені біля музею, я не можу сюди ходити. Снаряди розбили дах, відтак приміщення згоріло, немов свічка, адже в основі його дерев'яний панський маєток. Згоріли воно дуже швидко, ДНС не виїхали, не могли виїхати вони, тому що вже патрулювали вулиці російські війська. Що могли, те рятували. Ну, зал той центральний вже горів, туди не можна було попасти. Пожежа була настільки сильною, що не лишилося навіть табличок. Багато цегли і купа попелу – це усе, що лишилося від Іванківського краєзнавчого музею. І попри те, що росіяни поцілили у нього понад 50 днів, тому запах горілого тримається тут і досі. Колишній телеведучий, а нині волонтер Геннадій Попенко, який у ті дні опинився в окупації в Іванкові, певен, це не випадковий постріл. Це москалі, вони так працюють. Таке попадання чітко в десяточку і чітко в музей, навколо жодної вирви. Це один єдиний постріл. Навколо всі будинки цілі. Марія Примаченко – гордість України, уроженка цих країв. Ось дитяча школа мистецтв її імені, де те, щоправда, недовго квартирували росіяни. Приходжу, вже тут повний марахвіт. Все подкривано, все порозкидано. Приміщення відбулося підбитим дахом і виламаними дверима, зате у краєзнавчому музеї, де експонували 20 оригіналів Примаченко, вони вціліли лише дивом. Осколки від снарядів навколо й досі. Вони, бачите, такі ребристі, і вони дуже розбивали. Пані Наталя – дружина охоронця, який врятував спадок Примаченко. Як почало горіти, ми вже побачили, то вирвали решітку, звідти з парку підійшли ще чоловіки. От, і всередину залізли мій чоловік, Ігор Ніколаєнко, і ще якісь молоденькі хлопчики. Оце втрьох вони звідти подавали, а тут уже чоловіки заносили у двір. Де саме роботи легендарної мисткині у селищі не кажуть до кінця війни. Водночас тут охоче показують інші врятовані експонати. Ось один із перших тракторів селища, а ще нагадування про Другу світову, які мало не знищили росіяни. Вони фактично згоріли, їх вже витягнули з попелу. Не пошкодували окупанти і інші згадки про Другу світову. Ось тут у селі Підгайно осколок від снаряду пробив голову пам'ятника радянському партизану Івану Сергієнку. А вони це все бомбили. Кожен божий день. І гради, і касетні є тут, і фосфорні є, все, що хоче. Я не знаю, що вони думали, чим вони думали. А ще ворожа авіація повністю знищила будинок культури і бібліотеку. Та у районі вірять, що тільки но війна скінчиться, одразу почнеться відбудова. А краєзнавчий музей уже отримав нові експонати від піротехніків, які розміновують навколишні села. З Іванківського району Ольга Чайко, Володимир Коваленко та Віталій Чумак. Факти. ICTV. Єдині новини. У Польщі нині знайшли тимчасовий прихисток понад 2 мільйони українців. Люди змушені пристосовуватися до нового життя. Вчити польську, бо без її знання знайти пристойну роботу майже нереально. І з цим їм допомагають волонтери та небайдужі поляки. Наталя Жуковська поспілкувалася з двома родинами, які нині проживають у Катовицях. Жінки не сидять, склавши руки, у вільний час печуть печиво, ходять на ярмарки та його продають, а гроші передають на допомогу українській армії. От тут ми живемо. Бачите, у нас одне ліжечко, друге ліжечко. Невеличка однокімнатна квартира на околицях міста Катовиці стала тимчасовим прихистком для Тетяни з донькою та її подруги із сином. Жінки із Кривого Рогу виїжджати не думали, але щойно почули про ймовірну небезпеку, зважились. Об 11 годині вечора у нас в місті сказали, що деякі райони є примусова евакуація, бо там є воєнні бази. До кордону їхали 2,5 доби. Затори з машин були кілометрові. От така от у нас стоїть очередь. Із собою Тетяна взяла мінімум – комп'ютер, камеру, спортивний костюм і вишиванку. Звичайно, але у воєнний час то було важливо. Не лишили в Україні і 10-річного пса Черчилля. Ми стояли на кордоні в черзі, там була сім'я, у них мама, двоє дітей і 3 лабрадори.
Нині поступово звикають до іншого життя. Дитина ходить у садочок, поки жінка офіційно не працює, витрати на себе беруть соцслужби. Тут дорожчі медикаменти, може їжа, продукти десь такі, як в нас, тобто це можливо. А от медикамент десь відсотків на 30-40. І коли ти йдеш до аптеки, у нас вухо в малої боліло, то з карти вона списується, ти розумієш, в Україні так було. В Україні жінка була проєктувальницею у відомій металургійній компанії «ArcelorMittal». Їй дозволили працювати дистанційно. А ось подруга Юлія шукає заробіток. Я в Україні працювала фітнес-тренером. І приїхавши сюди, я не хочу залишати свою улюблену професію. Щоб працювати за фахом, потрібна мова. Польську Юлія вчить, але знає поки що лише пару фраз. Дзенькую, день добрий, бар запрошу і, мабуть, все. Російськомовна у житті. З нами Юлія розмовляє українською. Каже, через війну це принципове рішення. Ми гарно жили в своєму місті, незважаючи на мову, якою ми спілкувалися. Нас не треба рятувати, нам не потрібен руський мір. Ми просто хочемо жити в своїй країні своїм життям. Серед її речей найдорожчим виявився ось цей жовто-блакитний бісер. Взагалі я таким не займаюся, але зараз дуже-дуже-дуже хочеться зробити своїми руками, і щоб щось було завжди рядом, що нагадує про нашу країну. А це Моніка, власниця квартири, де мешкають українки. Їй важко уявити той біль, який переживають люди у війну. Важко дивитись на війну, яка недалеко від нас. Українці такого не заслуговують. Поляки відкриті, готові робити все для того, щоб люди, які покинули домівки, почувались як удома. Схожість мови полегшує жінкам спілкування. Ось Тетяна напередодні католицької Пасхи розповідає, яким Великдень є в Україні. Ти тут стоїш на вулиці, так от в кружечку, проходить батюшко, тож Христос воскрес, Христос воскрес. Так. Але хустка є з ревелацією. Так, хустка така. Сексі бабушка. Поки жінки спілкуються, Дмитрик малює український гелікоптер. У свої 4 хлопчик чітко знає, що робити з ворогом. Це він спускає таку штучку, яку заберуть російського воєнного. Будуть забирати. Куди? Куди? На війну, щоб було чувак умер. Слава Україні! Із Польщі Наталія Жуковська, Факти ICTV, єдині новини. Під обстрілами, без їжі, з багатьма жертвами. З харківського зоопарку продовжують евакуйовувати тварин. Тут вкрай складна ситуація. Звірів прихистили в Одесі, Рівному та інших містах. Тварини потихеньку оговтуються, їх посилено годують, бережуть від шуму і дають заспокійливі. 1,5 десятка приматів з Київщини, 2 десятки єнотів з Дніпропетровщини, альпаки з Харкова. Всі вони отримали нові домівки у Рівненському зоопарку. Пара 6-річних білих левів з харківського екопарку Фельдмана вже оговталась від постійних вибухів і обстрілів. Снаряд знищив їхній вольєр ще в перші дні війни. Тварини місяць жили в тісному приміщенні. Аби врятувати красенів, адміністрація Одеського зоопарку самостійно виїжджала до зони бойових дій. Доїхали благополучно, без приключень. Животних довезли. Ми одразу почали думати, куди нам розмістити. У перший день в Одесі левам довелось дати заспокійливе. Додаємо до їжі вітаміни заспокійливі для того, щоб покращити трошки якість шерсті самого, тому що шерсть у них трошки вся така потерта. У ці подряпини. Подряпини, є травми. Це все наслідки. Зривів, вистрілів. В Одесі леви залишаться до кінця війни. Евакуйованих тварин приймає і Рівненський зоопарк. Тут уже розселили з півсотні гостей. Примати з Київщини, єноти з Дніпропетровщини, альпаки з Харкова. Усім облаштували нові домівки. Сюди примата евакуювали зі звільного Демидова. Парк 12 місяців довго був в окупації без електрики та продуктів. Від вибухів і холоду були жертви серед маленьких тварин.
А цих єнотів господарі покинули, коли тікали від озвірілих російських військових. У Рівному тепер цілий загін хижаків. Адаптація ще триває. Тварини довгий час перебували у дорозі, в таких перегонних клітках. Їсти вони не хотіли.